Ввечері 26 вересня у Вінницькій області почалася пожежа на одному з найбільших військових складів. Усю ніч та половину наступного дня лунали потужні вибухи боєприпасів. З міста вже евакуювали 28 тисяч людей. Багатьом евакуйованим необхідна гуманітарна допомога. Як місто Дніпро збирає допомогу мешканцям Калинівки – далі у сюжеті. Ввечері 26 вересня по всіх новинах та в інтернеті розійшлася інформація з подібними моторошними відео. У місті Калинівка, що на Вінниччині, загорівся склад артилерійських боєприпасів. Для допомоги задіяли підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій з багатьох областей України. З Дніпропетровщини зранку середи виїхав спеціальний загін – розміновувати територію та надавати допомогу людям. Основне завдання карточнічного підрозділу – це здійснення очистки території від вибухонебезпечних предметів. Більш конкретні завдання вони отримають у спільному штабі Міністерства оборони та ДСНС України, які розгорнуті на місці події. Як зазначив пан Мураль, якщо буде необхідна додаткова допомога від дніпровських рятувальників, то підрозділи готові у будь-який час оперативно зібратися. Окрім надзвичайників, на лихо в Калинівці відгукнулися волонтери. З самого ранку організація ветеранів полку «Азов» оголосила про збір гуманітарної допомоги для евакуйованих калинівчан. Це все необхідне, що може їм знадобитися – теплі речі, дитячий одяг. Медикаменти, такі як засоби від опіків, засоби від простуди, бинти і все таке інше. Вода, їжа, яка не псується, і все те, що дійсно може бути необхідним людям, які зараз там, які чекають, коли вони нарешті зможуть повернутися додому. У центрі Дніпра на Європейській площі працює мобільний центр збору допомоги, куди можна приносити речі та отримати додаткову інформацію про потреби постраждалих. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.